Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Готовність інфекційних відділень Тернополя до прийому хворих з коронавірусом обговорили сьогодні на засіданні оперативного штабу в міській раді. На ньому були присутні близько 50 осіб. Це представники медзакладів міста, управління охорони здоров'я, обласного лабораторного центру. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, обговорили також, що потрібно доопрацювати в цих відділеннях, якого обладнання не вистачає, а також як запобігти поширенню інфекції. Сьогодні є рекомендації, які надані МОЗом, сьогодні рекомендації, які надані іншими, що потрібно робити для опережі. Там в плані гігієни, регулярного миття рук, вживання гарячої води і ряд інших заходів. Так, я пропоную, що це має бути максимально поширено. По-перше, це має бути в кожному медичному закладі. По-друге, Юрій Петрович, запишіть, значить, розпорядження комунальне підприємство «Парк Загребеля», так, розробити ці плакати, тобто взірець плакати взяти в медиків, розробити єдиний плакат, розмножити його по всіх тумбах, які наявні в місті Тернополь, рекламних, розповсюдити це в громадському транспорті, в автобусах, в тролейбусах, розробити спеціальний відеоролик, розмістити також на місцях загального користування, в автобусах, тролейбусах. По управлінню транспорту, Олег Олександрович, забезпечити регулярну обробку транспорту громадського, дезінфекцію транспорту. По-перше, зобов'язати приватних перевізників самостійно закупити необхідні засоби гігієни захисту, надати пропозиції по нашому комунальному транспорту, скільки необхідно купити масок, інших засобів гігієни. Продовжуємо дію обмеження будь-яких масових заходів в закладах, в закритих закладах. Наступне, в зв'язку з тим, що у нас через тиждень завершуються канікули, значить, тоді в п'ятницю я пропоную, нехай освіта спільно з медициною дасть свої пропозиції стосовно доцільності продовження канікул або початку з понеділка навчання в школі, враховуючи те, яка буде тенденція взагалі по ГРВІ в місті Тернополі. І продовження цієї теми дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. У Тернопільській облдержадміністрації представили державну програму «Доступні кредити 5-7-9%». Це кредитування для малого бізнесу, розповів представник Фонду розвитку підприємництва Руслан Гашев. За його словами, проєкт діє від 3 лютого. Під час нього 4 банки України надають кредити під 5-7-9% підприємцям. Компенсує таку ставку банкам держава. На презентації сьогодні побувала наша знімальна група. Руслан Гашев розповів про державну програму підприємцям та представникам банків Тернопільщини. За його словами, кредити під 5-7-9% банки надають на придбання та ремонт обладнання, чи на будівництво або ремонт приміщень для виробництва. На суму до 1,5 мільйона гривень терміном до 5 років. Каже, ця програма для того, щоб створити нові робочі місця. Така глобальна мета цієї програми, виходячи з модернізації обладнання та створення нових робочих місць, це можна сказати як трансформація національної економіки у бік приватного малого підприємництва. Ну, тому що це той сегмент, який дозволяє швидко адаптуватися під зміни світової економіки, світових фінансових ризиків. В розумінні нашої програми мікро та малий сегмент – це підприємці та юридичні особи-резиденти, які відповідають двом основним критеріям. Це річний дохід від цих видів діяльності разом сумарно з групою пов'язаних контрагентів не перевищує 50 мільйонів гривень та кількість зайнятих людей в даному підприємстві, а також групі пов'язаних контрагентів не перевищує 50 осіб. Тобто це дійсно малі підприємства. Руслан Гашев розповів, як підприємець може отримати кредит за державною програмою. Він звертається до банку. Ми не будемо мати жодного відношення до прийняття рішення банком, кому видавати кредит. Для нас це було принципово, що кредит видається за банківськими правилами та процедурами. Далі стандартний процес банківського кредитування. Він проходить аналіз, рішення кредитного комітету, видача коштів, закупівля обладнання і, важливо, видача коштів. Підприємець, боржник, він не отримує кошти готівкою, він не отримує їх і на власний рахунок. Вони безготівково перераховуються для закупівлі того обладнання. Василь Якимович працює в агрофірмі. Каже, його фірма діє з 2001 року. В ній 62 працівники. Зараз на початку ми претендуємо вже на 9%, але якщо умовою є прийняти 8 чоловік нових робочих місць, то тоді вже буде 5%. І, ну, я думаю, що це, ну, не такий складний елемент цієї умови, але, можливо, на 7 і на 5% можна і взяти участь в цій програмі. Голова громадської організації «Підприємці Тернопілля» Петро Мокрій каже, звертався в банк, щоб дізнатися про цю програму. Йому розповіли, що такі кредити надають за умови, якщо перший внесок становитиме 30% суми, на яку потрібен кредит. Вони дають людям кредит
Цей, ну, наприклад, на комерційний транспорт. Комерційний транспорт сьогодні коштує перегрузові перевезення 100 тисяч. Тобто людина має мати 30 тисяч своїх коштів, вони хочуть 30% перший внесок, щоб тільки внести. Ну, то де ж ви таку людину знайдете? Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Третій день масляної відзначили у Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. Участь у святкуванні взяли понад 60 осіб – це відвідувачки центру. Учасниці театру пісні, який діє в центрі соцобслуговування, спекли понад 100 млинців з маком, медом та варенням. Ними пригощали відвідувачів свята. Галина Хомяк насмажила понад 50 млинців. Ми їх спочатку спекли, принесли сюди, а зараз перемащуємо їх варенячком з слив, з дачі домашньої. Пекла цілий вечір, потрошки. Під час заходу учасники театру пісні Тернопільського центру соціального обслуговування населення виконали дві народні пісні «Їхали козаки полем» та «Вітер віє, калина цвіте». Також підготували театралізоване дійство. Про зустріч весни розповів директор центру соцобслуговування населення Віталій Хоркавий. У Тернополі, і, зокрема, в тернополян, людей похилого, поважного віку, є велика проблема в тому, що ті люди, які лишилися самі, яких немає біля них дітей, діти рідко приїжджають, лишаються самі. І більшість цих свят і взагалі свого зараз життя вони проводять в одиночості, вони не мають з ким поспілкуватися. Цей захід є для того, щоб люди мали можливість зустрітися, поспілкуватися, поділитися якимись своїми радощами в житті, горестями, ну і, звичайно, почастувати кожен з того, що принесли. А на масляну якраз приносять смачні млинці. Такі новини на цю мить. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці або ж на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.